Наше життя – це нескінченний потік справ, подій та зустрічей. Віднедавна їхня успішність напряму залежить від металевих коней, що міцно вкорінилися у побут жителів планети Земля. Автівки та автобуси, тролейбуси і трамваї, літаки та кораблі – все заради швидкості, зручності та комфорту. Як наші предки вирішували свої транспортні проблеми без них і хто роз'їжджав старими вулицями Рівного та регіону? З давніх часів люди мріяли полегшити своє пересування. Нині складно визначити їхні мотиви, чого вони більше прагнули – спростити чи прискорити його. Першим здобутком у цьому стало винайдення колеса 4 тисячі років тому. Цю подію вважають початком історії транспорту. Однак ключові метаморфози, як і в багатьох інших царинах побуту предків, почалися пізніше, а саме з епохи Відродження. Транспортні комунікації, транспортні засоби, вони, напевно, від початку діяльності організованого людського суспільства посідали достатньо важливе місце, бо вони полегшували людську життєдіяльність, забезпечення і провізією, і якимись необхідними речами в побуті, зрештою, в життєдіяльності громади, села, міста, містечка. Особливого значення транспорт набуває із появою перших прибуткових господарств, тобто зародженням споживацьких суспільств. Хтось вдосконалював способи доставки товару, а хтось розмірковував про умови подорожуючих. Всі прагнули одного – зекономити час, підкорити якомога більше географічних просторів та заробити на цьому гроші. В другій половині 19-го, на початку 20-го століття перевезенням як і людей, а також і багажу займалися візники, кінні візники. Вони поділялися, можна сказати, умовно на дві групи. Це ті, які перевозили тільки пасажирів, вони вважалися легковими візниками кінними, а також ті, які перевозили багаж, вони вважалися ломовими візниками. Ці люди стали головними героями різних мемуарних та художніх творів. Професія кучера була престижною та постійно затребуваною. Особливо у Рівному, де від 1857 року пролягло шосе Рівне-Брест, а пізніше своїх перших пасажирів прийняв залізничний вокзал. Таким чином, місто набуло статусу важливого транспортного вузла. У 1900 році міська дума видає постанову, в якій наголошується на тому, що кожен візник має мати досить хороший вигляд, він має бути в чистому одязі, також його транспортний засіб має бути виглядати охайно, а також добрі доглянуті коні. Крім того, візник не мав права брати вищі гроші, ніж це зазначалося в постанові від 1906 року. Пізніше вийшло розпорядження про податок, який зобов'язував тодішніх підприємливих погоничів щороку сплачувати за кожного коня певну суму. Майже так само, як водії за свої авто нині. У ті часи користувалися послугами візників не тільки заради зручності чи комфорту. Негоже було заможним паничам ходити пішки, тому повіски стояли на варті їхнього престижу та авторитету. Однак найпопулярнішим цей вид транспорту був серед пасажирів залізниці, яких разом з багажем доставляли за потрібною адресою. 19 століття стало початком нової ери в розвитку засобів пересування. Люди давно прагнули знайти альтернативу живій тягловій силі. Наприклад, німецький годинникар придумав пристрій, що рухався завдяки накрученій пружині, а у Китаї їздили повіски з великими вітрилами. Проте найуспішнішими відкриттями, поміж інших, виявилися двигун внутрішнього згорання та паромобілі. На початку 20-го століття перші поступалися другим, адже їздили швидше та були абсолютно безшумними. До речі, автомобілі, їх двигуни були і парові на той час, і керосинові, і бензинові, і дуже рідко на той час були електричні ці двигуни. А в нашому місті, за свідченнями наших краєзнавців, було всього аж три автомобілі. Один автомобіль належав нашому місцевому рівненському лікарю Балінському. Потужність автомобіля складала 9 кінських сил.
Інший автомобіль належав міському голові пану Андро, складав 13 кінських сил, але всіх перевершив автомобіль місцевого багатія Фрішберга. Потужність двигуна складала 32 кінські сили. Новоявлені авто стали справжнім дивом для міщан. Іноді їх лякалися коні, тому рішення міської управи надавало перевагу під час руху візникам, а у разі потреби зобов'язувало водіїв дивомашин зупинятися, аби не полохати тварин. Окрім приватних, у Рівному з'явилися і перші громадські автобуси. Фірма «Понінський Натич» в 1910 році зробила таку пробну поїздку до Житомира. Фірмі ця справа не пішла, тому що, по-перше, в дорозі автобус перебував аж 19 годин. Білет коштував дуже дорого, і бажаючих здійснити таку подорож не виявилось багато. Тому фірма закрилася. А через рік, в квітні 1911 року, в Рівному було вже вивішене об'яви про те, що знову започатковується автобусне перевезення до Житомира і Новоград-Волинського. На цій трасі пасажирів обслуговувало 3 пасажирських і 1 вантажний автобус. І от якраз перший рейс, який здійснив автобус до Корця, це був автобус «Бюсінг» німецької фірми з Брауншвейга. Новинка вимагала від пасажирів та водіїв дотримуватися певних правил поведінки під час руху і зупинок. Вони мали багато спільного із сучасними. Водій не мав права розпочинати рух автобуса до тих пір, поки останній пасажир не зайде в автобус і займе саме сидяче місце. Не стояче, а саме сидяче місце. Також впродовж темної пори доби світло в автобусі мало бути увімкнене. Водій не мав права його вимикати. Що ж до пасажирів, то пасажирам суворо заборонялося розмовляти із водієм. І можна було заходити в автобус лише з тією твариною, яку можна було тримати на колінах, і перш за все запитати в оточуючих, чи дозволяють вони, щоб людина зайшла в автобус із твариною. Крім того, цікавим є те, що не дозволялося розмовляти з водієм, а також не дозволялося в автобусі співати. Зовсім несподіваним виявився проєкт запуску трамвайної лінії Рівне-Шубків. Відповідна комісія навіть розробила спеціальні тарифи, згідно з якими квитки до села Великий Житин коштували менше, ніж до кінцевої станції. Задуми залишилися на папері через війну, що почалася. У часи Царської імперії розвитку інфраструктури Волині, як і багатьох інших українських територій, приділяли найменше уваги. Та й сама країна відставала від цивілізованих ледь не на декілька століть. Після більшовицької колотнечі у Петербурзі жителі наших земель стали частиною розвиненої для росіян, але відстаючої для європейців Польщі. Рівненщина у складі Другої Речі Посполитої перебувала у закапелках її економічного та суспільного розвитку. Поляки насамперед дбали про власні інтереси, а сюди зверталися за сировиною та ресурсами. Одним із визначальних критеріїв добробуту країни була і залишається якість доріг. Ще у 18 столітті мандрівники звертали увагу на Волинські ями та вибоїни. У 29-му році Рівненщина, як і все Волинське воєводство, за кількістю доріг із твердим покриттям, за кількістю доріг ґрунтових, знаходилася майже на останньому місці серед 16 воєводств Другої Речі Посполитої. Уявіть собі, що 10 разів мережа доріг із твердим покриттям, в тому числі на Рівненщині, відставала від кращих показників Польщі. Цими дорогами рухалися коні, автівки та автобуси. І хоча на Заході машини з двигунами здобували все більшу популярність, на рівненських шляхах переважали візники, особливо у місті. Дрожки конні, повіски кінні. Їздили ці дрожки через все місто, були окремо передбачені маршрути до двірця автобусного, до цментажа, до цвинтаря Дубенського насамперед і на грабнік, тобто в те місце, де рівняни відпочивали. Розвивався також і транспорт міжміського сполучення. Звичайно, порівнювати із сучасною мережею складно, проте пасажири отримали більше можливостей та комфорту, ніж у царській Росії. З'явилися нові маршрути, а дорогами їздили автобуси відомих брендів. Якраз було 7
в той час 7 автобусних маршрутів. У нас було сполучення Рівне, Луцьк, Новоград-Волинськ, Дубно, Корець, Гоща. От. До речі, було 3 автобусні станції. Одна з них була в Рівному, одна в Дубно, одна в Тучині. Ну, в основному переважали автобуси які? Марки «Форд», марки «Шевролет». Проте коштував проїзд недешево, тому більшість селян та бідних міщан надавали перевагу пішим мандрівкам. Рівне Корець – 6 злотих. Що таке 6 злотих? Це 3 пуди жита. Або день роботи здорової людини молодої на жнивах. Це ж порядка 50 гривень була, був проїзд. Продавати по декілька квитків на одне місце – винахід зовсім не радянських касирів. У 30-х роках на одне місце польського кореспондента претендувало ще 5 попутників. Так почалася незабутня мандрівка журналіста Доми Жирич. Зайвим пасажирам запропонували коліна сусідів, інших розмістили на валізах, а декого втиснули між сидінь. В таких умовах під гучний акомпанемент коліс, дзенькіт скла та металу автобус вирушив до пункту призначення. Вражений дописувач не приховував своїх емоцій та здивування. Автобус час від часу загрузав. І в одному місці в болоті автобус загруз. І коли попросили робітників, які ремонтували дорогу, допомогти, ті сказали, даєте 50 грошей, то ми витягнемо ваш автобус, а не даєте, то не дамо. І пасажири не погодилися, бо 50 грошей, ну, достатньо велика платня. Вони за квиток гроші дали, а тут виявляється, що вони мусять ще додатково за щось платити. Ну, всі вибігли, на ура винесли автобуса із болота і зрештою продовжили свою мандрівку. У 30-х роках на Рівненщині зросла кількість приватних автовласників, які у той час зареєстрували близько 60 автівок широковідомих у світі виробників. Так, міщанам були відомі машини марки «Форд Шевроле» та мотоцикли «Харлей Девідсон». Уже десь в 32-му році на Рівенщині були особисті автомобілі, і тим більше серед цих власників було навіть дві жінки. Анна Якубець, це село Плоска, і Алісія Зайковська з міста Рівне. Це вже в той час дві власниці автомобільного транспорту. Швидкість руху чітко регламентували. Про дорожні пригоди відомо мало, тому можна припустити, що вони були рідкістю. У 1932 році на цьому перехресті трапилося, можливо, перше ДТП у Рівному. Цеве таксі врізалося в автобус фірми «Авторух», і вщент було розбите таксі. Ну, життю нічого не загрожувало водія, його врятувало те, що рух пересування був досить низький в той час по вулицям міста. Були, безперечно, транспортні якісь пригоди, і більше всього їх скоювали якраз кінні візники, тому що от необлаштовані наші дороги. Особливо під час взимку, там навесні, коли бездоріжжя ожеледиться, вози просто з'їжджали з наших нерівних вулиць і насмерть травмували наших перехожих. Загалом, ті транспортні проблеми українців так і залишилися нерозв'язаними донині. На жаль, ми не осягнули європейську мудрість будівництва якісних та безпечних доріг. Ще 100-200 років тому автівки та автобуси були справжнім чудом для рівнян. Нині їхні водії дивують хіба що своєю зухвалістю та нахабністю на дорозі і на тротуарах. Ходити пішки стало немодно, люди швидко призвичаїлися до комфорту. Яким чином ми ще спростимо своє існування, покаже час.